4 ракети збили під час ранкової тривоги на Криворіжжі. Про це повідомив очільник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. В тому числі 3 ракети у межах міста. Є падіння фрагментів на територію приватного сектору. Але великих руйнувань немає. Люди не постраждали. Водночас в ніч проти п'ятниці в Криворізькому районі постраждав 46-річний чоловік, працівник критичного підприємства, по якому поцілила ворожа ракета. Там серйозні руйнування. На місці влучання працює слідчо оперативна група та вибухотехніка. Оглядають територію, збирають докази і документують ще один воєнний злочин РФ. В результаті цього обстрілу одна людина отримала легкі поранення. Після надання медичної допомоги вона пішла додому. Його життю нічого не загрожує. Тож, шановні, наближається весна, а навесні, як ми знаємо, йдуть загострення запальних процесів і хронічних хвороб. А наш сусід хворий на всю голову. Тож, коли звучить сирена, будь ласка, переходьте в безпечні місця і бережіть себе. У Піченській громаді Новомосковського району під час нічної тривоги уламки російської ракети впали на дах двоповерхового будинку. Виникла пожежа, яку рятувальники приборкали. Люди вціліли. Водночас всі шахеди, які ворог випустив по Дніпропетровщині, військові повітряного командування «Схід» приземлили.